Через реформу в освітянській галузі та брак фахівців робітничих професій на ринку розвиток профтехосвіти сьогодні дуже актуальний. Завдання центрів професійної кар'єри – показати молоді переваги профтехосвіти, сприяти їх працевлаштуванню та професійному розвитку. Цей центр у нас відкривається вперше в нашому місті, що дасть змогу правильно зорієнтувати учнів загальноосвітніх шкіл, молодь подальшого шляху. Міський професійний ліцей базовим навчальним закладом для центру кар'єр обрали не випадково. Тут не один рік успішно впроваджують практики викладання робітничих спеціальностей учням Кам'янського та інших міст. Він був першим у нас в області по профільному і допрофільному навчанню учнів шкіл. І навіть зараз є така програма, і вони навчають по профільному навчанню учнів шкіл цього регіону, і діти проходять саме технологічний напрям підготовки в стінах цього навчального закладу. На відкриття Центру професійної кар'єри прийшли представники влади, навчальних закладів міста і учні 10-ї школи, з якою ліцей давно тісно співпрацює. Були також керівники місцевих підприємств та центру зайнятості. Перші розповіли про умови роботи та затребувані на виробництвах професій, а інші – про ситуацію на ринку праці. Ми дуже раді, що сьогодні в нашому місті з'явився такий центр професійної кар'єри «ЕРА» на базі професійного ліцею. Це, на мою думку, дасть можливість молоді більш розвиватися, розкривати свій потенціал, залишатися в місті, реалізовувати всі свої амбітні мрії, бажання більш професійно і, звісно, працювати на благо нашого Кам'янського. У Міністерстві освіти і науки України відзначають, діяльність центрів професійної кар'єри надважлива. Вона позитивно впливає на розвиток та модернізацію професійно-технічної освіти в регіонах та на її орієнтацію як на потреби самих здобувачів освіти, так і роботодавців. Анна Шостак, Альона Вєтрова, Сергій Суліма, Опен'юс, телеканал «Відкритий».